ефірі ви дивитеся новини. У студії Андріана Курта. Вітаю. Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Парламентарі зробили це 3 вересня у другому читанні. Не всі народні депутати від Закарпаття підтримали законопроєкт, крім представника опозиційної платформи «За життя», котрий не голосував. Подробиці у наших колег із UA1. Перед голосуванням за законопроєкт президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховної Ради України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від «Європейської солідарності» утрималися. А парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилася ж недоторканність. І з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив якийсь злочин, тоді вже процедура імпічменту – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, знаєте, і такі маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Цей законопроект вніс у жовтні 17-го п'ятий президент України Петро Порошенко. Його і підтримали сьогодні парламентарі. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з якими депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Проте ці нові зміни суперечать окремим положенням закону про статус народного депутата України. Там і досі передбачено недоторканність. Норми Конституції є вищими нормами за будь-які норми закону. І в той же час, насправді, зміни до закону про статус народного депутата, наприклад, могли би уточнити таку дискутивну норму, як висловлювання депутатом своєї політичної позиції. Проте нардепи й надалі не нестимуть юридичної відповідальності за результати голосування та висловлювання у парламенті. Але і тут є виключення. За образу чи наклеп відповідальність дійсна. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Дар'я Коваль, Ольга Шеремета, Дмитро Панов. Новини на Суспільному. 15 років виготовляє дерев'яні іграшки Андрій Доніченко. Чоловік робить їх для покращення моторики травмованої руки. Зараз мріє створити підприємство, де працюватимуть люди з інвалідністю. Більше розкаже Руслана Гостюк. Ось такі ось вона вирізає. Андрій Доніченко виготовляє дерев'яного ангела. За один день може зробити 100 штук. Ось уже 15 років, як зі мною сталася трагедія. Я злетів у повітря, коли працював у майстерні. Півроку лежав на сітці. Вихід один був – щось робити. Так Андрій Доніченко почав виготовляти дерев'яні іграшки, блокноти, підставки для канцелярського приладдя та рамки для обрезів. Покупається фанера. Купую фанеру, робляться малюнки, вирізається один макет, затверджується. Якщо це великий вибір, все ж робиться макет, затверджується і після цього вирішується, скільки треба матеріалу. Андрій Доніченко хоче створити підприємство, де працюватимуть люди з інвалідністю. Це по мені вже не видно, що я чоловік з обмеженою можливостю. Я це достиг і достигаю, всім показую, що реально може чоловік... Тепер вже не дивно, що я людина з обмеженими можливостями. Я цього досяг і реально показую всім, що цього можна досягти. Так виходить, що у мене зараз є хлопці, яких я навчаю, і вони будуть вчити інших. Працювати, те саме робити. Сувенірну продукцію, залізом займатися. І будуть люди, які як майстри біля них. Моє завдання їх матеріалізувати. Сувенірна продукція, железом займатися. Ну, будуть люди, які будуть як майстри без них. Моя задача їх матеріалізувати.
Реалізувати свою мрію Андрій Донніченко планує в найближчі 2 місяці. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Цим завершуємо наступний випуск. Дивіться сьогодні о 13:30.